І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики і гості моєго YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступна ювілейна монетка України, яка випущена у 2019 році. От прислачена у нас холодний Муяру. Така ось у нас вигляд монетки. Відомості про монетку. Випущена 15.04.2019 року. Серія інші монети. Номінал 5 гривень. Роздрібна ціна була 61 гривня. Тираж 40 тисяч штук. Діаметр 35 мм. Вага 16,54 грама. Якість карбування спеціальне. Антициркулейтед. Гурт рифльоний. Матеріал Нейзельберг. Ось і коротко відомості, чому ж присвячена ця монетка. Присвячена історичній місцевості, сповненій славними козацькими традиціями, у центрі якого розташована одна з її окрас – Свято-Троїцький Мотронинський монастир. Холодний яр, реліктовий лісовий масив, Кам'янський район Черкаської області, де серед пам'яток природи найвідоміший є тисячолітній дуб, названий на честь Максима Залізняка. Це територія берегла багато археологічних пам'яток різних епох. Саме в Холодному Яру навесні 1768 року почався соціальний та національний визвольний рух 1768-1769 року у правобережній Україні Коліївщина. У 1840 роках тут побував Тарас Шевченко, який згадав про Холодний Яр у поетичних творах «Гайдамаки» та «Холодний Яр» у 1919-1922 роках. Під прапором України Народної Республіки діяли повстанці Холодянської Республіки. Ось. Така от у нас відомість про дану монетку. Ну, зараз про що монетку і що у нас тут зображено. Щоб зрозуміти. На аверсі монетки в центрі на матовому кольорі розміщено малий державний герб України, над яким напис півколом «Україна». Під гербом позначення номінал 5 та на дзеркальному вертикальному напис гривень, літери якої донизу розширюються по обидві боки від напису. Зображення стовбурів дерев. Стовбури дерев. Так, є у нас. Угору на дзеркальній тлі деталізований напис півколом «Холодний Яр», сформований з гілок жолудя і листя. Гарно зроблено у нас. От, унизу ліворуч рік карбування монети 2019, логотип Національного банку України, ну, монетного двору. От. От, гурт у нас серебристий, як я казав. Видно добре. І на реверсі у нас монети розміщено композицію, що символізує реліктовий ліс. Дерева. Так, угорі і внизу з ракурсу погляду людини вгору зображено дерево, вершина якого тягнеться до жовто-зеленого кола. Виконано там подруг. У центрі монети, що символізує листя та сонце, ліворуч і праворуч коні з вершниками, які символізують визвольну боротьбу часів Гайдамаччини на Холодноярській республіку. Унизу серед дерев Троїцька церква Матронського монастиря. Буде її видно. Ось видно у нас. Так, придбав я ще до цієї монетки
і сувенірний буклет. Холодний, холодний яр з надписом і по-англійськи. Ось. Такі ось у нас відомості написано про цю монетку. Як на український, так і на англійський. Саме місце для монетки. Ось. І у нас технічні характеристики монети. 5 гривень, матеріал на ZFBR, багажит, гурт, тираж 40 тисяч. Ось така ось сувенірна монетка. Буде зберігатися в моїй колекції. Ось. Дуже зручно. Можна побачити зображення з двох сторін. Ось. Таке у нас монетка. З холдером. З ювілієм. І так, всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйся. От. Хто хоче написати коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую, до нових зустрічей на моєму каналі.